партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». 2 листопада вшановують пам'ять святого Артема. Головним передвісником погоди у цей день є опале листя. У народі кажуть, допоки листя з вишень не опаде, скільки б снігу не випало, зима не настане. Якою ж буде погода у Тернополі та області 2 листопада, дізнаємось від тернополян. Доброго дня, мене звати Михайло Гарасимів. Я хочу прочитати прогноз погоди на 2 листопада по області. По області хмарно, без опадів, вночі та вранці туман, вітер 5-10 метрів за секунду, температура вночі 4-9 градусів, а вдень 12-17 градусів тепла. По місту хмарно, без опадів, вночі та вранці туман, вітер 10 метрів за секунду, температура повітря вночі 5-7 градусів тепла, вдень 13-15 градусів тепла. Ось такою буде погода 2 листопада у Тернополі та області. Я ж бажаю вам теплих та сонячних вихідних. Зустрінемось на каналі ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.